Экспертиза не нашла признаков сепаратизма и прямых призывов к войне в заявлениях Януковича и в его письме к Путину. Такое заявление во время рассмотрения дела о госизмене Януковича сделал судья Оболонского райсуда столицы Владислав Девятко. Он отметил, что высказывания Януковича могли привести к нарушению суверенитета Украины и целостности ее границ. В то же время адвокат подсудимого продолжает настаивать на том, что суд приступил к изучению доказательств незаконно, так как защитник якобы не успел ознакомиться с материалами этого дела. Прокуроры усматривают в этом банальное затягивание судебного процесса. Следующее заседание запланировали на 5 октября. Якби мені надав час суд підготуватися належним чином, зараз би я подав клопотання про виклик цих експертів. Мені було подано клопотання про недопустимість доказів. Однак суд позбавив мене такої можливості, а тому я щось вважаю недоцільним досліджувати зараз матеріали. По-перше, що у нас кримінальний процес, і коли він про щось похоче, він має посилатись на певну норму кримінального процесуального кодексу, похочучи перед судом про якісь певні дії, використання чи обов'язок суду нас в чому зобов'язати.